Замість уроку в класі – лінійка на вулиці. Напередодні 14 жовтня учні однієї з сумських шкіл зустрічали військових. Говорять, про свято знають, героїв сучасних шанують, а пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну, поважають. Дуже красиво все. Україна понад усе. Наша школа прийняла ім'я Максима Савченка, а також це свято День козацтва. Напередодні дня цього. Нам дуже подобається, особливо оркестр. Ми всі просто у захваті. Це свято, воно якби вітає своїх захисників України, які захищають її, даруючи своє життя за Україну. Семикласник Данило вирішив і самому відповідати формату дійства. Прихопив із собою дещо з батькового гардеробу. Мій папа боїться того, але на даний момент він знаходиться в Сумах. Я, когда он ездил в АТО, я очень скучал. Это он мне дал на сегодняшний праздник. Центральний номер – майстер-клас із рукопашного бою. Та на цьому сюрпризи не скінчилися. На сам кінець – гарячий обід. Меню зі страв для дужчої сили. Гречневая каша. Чай. И все. Каша с мясом. На 250-300 человек. Где-то так. Очень вкусная каша гречневая. Чай пила, тоже вкусный, теплый. Дуже смачно. Їм гречневу кашу солдатську. Солдатську? Так. А пив чай. Добре зігрівся, гарно. Добре зігрівся, тепло. Тетяна Юхт, Сергій Лазаренко. На часі новини.